Мене дивує цей статус наймедійніший, тому що я до цього не прикладав ніяких зусиль, щоб так сталося. Але якщо вже так стається, то я намагаюсь користуватися з того для того, аби відстоювати певні цінності, які я розділяю, про які я пишу в літературі, якими я живу. Тому я стараюся цей простір використовувати не для себе, а для якоїсь доброї справи. Зокрема, для справи якогось порозуміння між людьми. А книжки для мене це також спосіб порозуміння, спосіб діалогу завжди. Це не я починав як монологічний письменник. У мене була книжка, одна з перших, називалася «Архе», монолог, який все ще триває. Зараз я продовжую діалог, тобто мені цікаво вести діалог з читачем, діалог з літературою, з іншими авторами, з моїми колегами, також з ідеями певними. От. І якщо говорити про літературу в цілому в Україні, то безумовно з'являються нові імена поступово. На осінь очікуємо там нових книг від, наскільки я пам'ятаю, там від Сергія Ждана, від не знаю, від Юрка Винничука. Ну, одним словом, осінь має бути. А, кажуть також від Юрія Андруховича. Так, осінь має бути гарячою. От, тим більше, що попередні рік чи півтора вони були таким затишшям, особливо таких помітних, великих прозових творів не з'являлося, тому критики, читачі чекають, що буде.